Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. 11 вересня в Одесі стартує кінофестиваль «Бруківка». До нас завітали його організатори саме в нашому місті і незалежні кінематографісти Олена Кутінова і Артур Садовніков. Вітаю вас. Ну що ж, фестиваль вперше проходить в Одесі, наскільки я розумію. І триватиме він не тільки в нашому місті, а ще в двох українських і паралельно в Німеччині. І пройшов вже у Польщі. Правильно ли я все кажу? 8-го це було вчора, так? Так. Так, раніше фестиваль проходив тільки в Кам'янець-Подільському, це їх фестиваль, але в цьому році вони вирішили розширити географію саме тому, щоб збирати гроші на ЗСУ. І в цьому році фестиваль буде проходити в Києві, Броварах, Одесі, Кам'янець-Подільському, Варшаві, Варендорфі, це Німеччина, і ще Таїланд, Бангкок. А, навіть ось в Таїланді? Ось така широка географія. Так, але будуть різні програми. Трохи різні програми. Трохи чи значно? Я не можу це знати, ага. Але, скоріш за все, трохи. Трохи. Для Одеси ми просили побільше комедій і поменше чогось такого дуже жорстокого, але наскільки вони задовольнили нас запит, мені складно сказати, але у нас є і комедії, і мелодрами, і такий ексклюзивний прикарпатський треш. Вони хотіли, щоб ми саме його подивилися, тому що його нема більше де подивитись. Угу. А що значить прикарпатський, закарпатський треш? Ну, це про що? Вони гадають, це фільм жахів, але, скоріш за все, чорні комедії такі. Це незалежне кіно. Угу. Ну, я не можу сказати, що це якось, що те, що він прикарпатський, що це щось таке незвичне, ну, це трешик, такий трешик, якого більше ніде немає. Ексклюзив у вас буде. Артуре, ви передивлялися стрічки? Так, дуже. Всі, ви вже в темі. Бачили, да, так. У вас було право голосу, щоб ви не хотіли показувати? Там є журі, дуже поважна журі з кіноіндустрії. Тому. А хто? Давайте розповідати, хто журі. Це кінокритик Гусев, так? Я не всіх пам'ятаю, я пам'ятаю двох. Це ще режисер Устин Данчук, це аніматор, і він буде на фестивалі, буде представляти свою стрічку. У нас в Одесі. Так, але клас. Там ще є люди з кіноіндустрії, я просто не всіх пам'ятаю. Діма Зюміна буде. Знімалась в одному з фільмів, це комедія «Валера». Дуже смішна. Ми її запросили, але поки вона не відповіла. Не відповіла. Я вам допоможу трішки, якщо хочете. Якщо їй цікаво. Я можу трішки натиснути на Риму. Є підходи. Але, ну, насправді, вона відгукується, принаймні, на показі, прем'єрі дитячого спектаклю школи юнацької театральної. Вона допомогла їм з записом контенту для їх спектаклю, а потім прийшла на прем'єру. Я думаю, що вона відгукнеться. З нею буде забавна комедія «Валера». «Валера», так. Про що вона? Про подружжя. Без не будемо спойлерити, а про подружжя. Про незвичну людину. Так. Це все короткометражки? Так. Є одна документальна стрічка, дуже зворушлива така, «Київські голубівники», мені дуже сподобалося. А інші фільми ігрові, та ще є анімаційні. Чому так багато анімаційних? Мені так здалося, от те, що я передивлялася зі складу стрічок, чому анімації так багато? Це насправді пов'язано з тим, що війна, хочеться трішки відволіктися від просто моря документального, що ми зараз передивляємося? В тому-то і справа, що ці всі анімації, вони про війну. Угу. Є фільм про окупацію Херсону анімаційний, є фільм про окупацію Маріуполю, і ще теж фільм про війну, саме тому їх так багато, це воєнні анімації, не дитячі. А от, на вашу думку, обрання такого інструменту передачі ідеї, чому? Ну, бо все ж таки анімацію ми клішовано завжди асоціюємо з легкістю. Дитячим. Так. Ну, це пов'язано з тим, що, щоб зняти кіно, потрібна камера, потрібен звук, потрібні актори, потрібні локації. Що не менше. А анімацію, якщо ти вмієш рисувати, малювати, то ти можеш і сам зробити. Угу. Це дуже художні стрічки. Це інший вимір якогось там реальності, вони образні. Тому подивитися на війну з такого боку – це теж цікаво.
А буде просто покази, або це буде насправді, ну, змагання між стрічками. Ви кажете, що є журі, тобто, напевно, будуть змагання і... Змагання є, ну... Будуть переможці в Києві визначені 11 вересня, там журі об'явить переможців, це все буде, але в Одесі ми просто показуємо програму. Угу. Ну, такої рубрики, як вибір глядачів, у фестивалі немає. Але там можна це зробити ні. Імпровізовано. Не на цьому проєкті. Ми взагалі будемо робити свій фестиваль після війни, це точно. У нас для цього все є, але ми трохи почекаємо. Потренуємося на колегах. Ви хочете скласти конкуренцію Одеському кінофестивалю? Ні, навіщо конкуренцію? Ми хочемо зробити альтернативу. Тому що один фестиваль на все наше місто – це замало. Хай буде декілька фестивалів. І ми хочемо зробити фестиваль короткого метру та багато незалежних фільмів просувати. От вони українських кінематографістів. Так, але можливо і міжнародних. У нас є дуже багато зв'язків з міжнародними кінематографістами. За вашими відчуттями, за вашим досвідом, чи кіно українське сильно потерпає від війни? Чи навпаки це стало поштовхом для того, щоб багато чого знімати? Тому що, от, наприклад, документалісти кажуть, що от зараз саме їх час. Так, фінансово складно, звісно, але є дуже багато матеріалу. І вони такі, як голодні, знаєте, кидаються на цей матеріал. А якщо казати про недокументалістику, що з цим? Майже не фінансуються, щось трохи там є. Від держави але... так. Але я чую, що багато наших колег знімають незалежне кіно. Це так, як ми завжди, але вони до цього прийшли. Це дуже цікаво, і є комедії, є мелодрами, і ми можемо скоро це все побачити. Вони знімають за власний кошт. Це дуже цікавий тренд такий. А найактивніше в столиці, напевно, так? Так, там кінематографісти збираються, тому що там є вузи, там вся діяльність, там ми дуже хочемо Одесу долучити до всеукраїнського кінематографу, і багато для цього робимо, і у нас це вдається. Угу. Про фестиваль, ну все ж таки про ваш, я маю на увазі майбутнє, все ж таки хочу уточнити, концепція яка буде? Ви вже продумували це? Ну зрозуміло, що, що саме ви хочете показувати, але ідея яка буде підтягнута? Все це. Ну, я більш за все підтримувала незалежне кіно, короткометражне, тому що воно того потребує. Дуже є багато режисерів в Україні, ну дуже-дуже-дуже багато. Вони щось знімають, і вона лежить на полиці десь в шухлядці все життя. Це нормально, дуже це, на жаль. Mm-hmm. Це виходить, і ми це все збираємо, показуємо, і якось це розвивається. Критерії відбору у вас вже є? Професійний. Так, нормальні професійні критерії. Картинка, гра, режисура. Сценарій. Ну, просто знаєте, чому я питаю? Глядач завжди сприймає, подобається, не подобається. У нього ну, от два таких критерії. І емоційно заходить, не заходить. У вас набагато більше цих ознак, на які ви звертаєте. Саме тому цей короткий метр ми обрали. Тому що от у нас були покази кіно в музеї, ми зробили 25 показів. 27, ну ще навіть там, і на іншій локації ще два. І дуже-дуже багато глядачів приходили, і дуже-дуже різні фільми. Я спеціально так ставлю, що вони різні-різні. І один підходить, говорить, який класний перший фільм, і який поганий останній. За ним приходить інша людина і говорить, це навпаки, от цей класний, це не дуже. І так, коли ми показуємо дуже багато різних фільмів, ми задовольняємо майже спектр таких вподобань. Кіно у музеї. Проєкт, який ви, я так розумію, поки що поставили на паузу. Хоча він, ну, принаймні, перший, давайте так, у 2022 році він дуже був важливий для одеситів, які люблять кіно. Насправді у вас було багато людей, я підтверджую. Ну, принаймні, для того залу, ви зал свій завжди заповнювали. Чому зараз вирішили трішки зупинитися? Немає вже такої потреби у людей? Ну, нам все зіпсував блекаут, було важко з цими генераторами, і люди лякалися. Але зараз ми не поставили все на паузу, а навпаки розширяємо свою діяльність на інші локації. Стали ось на фестивалі запрошувати. Ще 17 вересня ми вже підтримали ініціативу київських продюсерів. Це така спілка «Дивись українське». І ми будемо показувати фронтові документалки. Це буде 17 вересня. І
теж буде низка заходів. Ми тільки розширюємося на всю Одесу, на всі локації, на інші міста. А музей, ну, може, музей – це не дуже зручно, тому що там, ну, не пристосовано все для кіно, тому ми вже обираємо кінозали, кінотеатри. Угу. Кінотеатри йдуть на таку співпрацю? Кінотеатр «Маски» нас підтримав. До речі, про «Маски» давайте окремо скажемо. Вони молодці, вони підтримують класні такі творчі ініціативи. Щось попросили, чи просто так сказали, заходьте, працюйте? Колись, коли тільки відкрився кінотеатр «Маски», театр був ЮСІМ, і він там робив покази. І так, глядач до сих пір дуже чекає якихось показів короткометражних. І Борис Барський нам давно говорив, давайте щось робити, тому що є запити, є глядач, і ми от відгукнулися. Нарешті. Від того є зал. Так, так. І який от... вже відомий, так, цією культурою кінопоказів. Це давно дуже було? Дуже давно. Багато-багато років. Заснування, так. Так. Повертаємося вже в притул, знову ж таки, до фестивалю «Бруківка». 11 число. Як все відбуватиметься? От це буде один день показів? І всі фільми ви покажете в цей день? З перервою. Скільки це годин? Та, ну, три з половиною години. Качком. Там ще вийде режисер одної стрічки, другої, продюсер іншої стрічки, буде волонтерка, яка буде збирати гроші, те, що скажете, і програма. Угу. Прям глядача треба підготувати, що все ж таки 3,5 години. Так, але це короткий метр, можна трохи запізнитися, якщо да, хтось працює, це... все одно встигне на щось, і багато фільмів. Початок у котрій, нагадаєте? 18:00. До комендантської години встигнемо. Так, встигнемо. Так, на півдесяту кінець десь. Щось ви би особисто серед програми підкреслили, ну ви вже назвали там Валєру, ну, заради Ріми Зюбіної, якусь стрічку, от яка вас прийняла особливо? Ну, буде дуже цікава стрічка від актриси, яка знімалась у культовому фільмі «Клерки» Кевіна Сміта, Марілін Гьоті. От це її дебютна режисерська робота, перша. От, і вона, ну, це голівудська зірка, у нас в Одесі її фільм, це круто. Але сам мені сподобався більш за все, це фільм, як який буде другим. Це знімалося в Кропивницькому, але це екранізація французько-румунської п'єси, дуже знаменитої. Це гарне кіно, мені дуже сподобалося. Це мелодрама, це, взагалі, мелодрама – це не мій жанр, але це дуже красивий філософський фільм, такий повільний, мені дуже сподобався. Ще буде стрічка «Одесита» Сергія Пудіча, яку він зняв за 10 днів в рамках конкурсу фестивального. Це вже було за часів воєнного стану. А він час перебуває в Китаї чи Бангкоці. Це, а знято це, ну, не в Україні. А про що? Мелодрама. Це мелодрама про подружжя. Дуже актуальна тема. Не буду спойлерити. Це для всіх актуально. Знову не хочете розповідати нічого про сюжети? Спойлери. Хочемо робити спойлери. Довіряємо вам просто, знаєте, на осліп. Ви кажете, що треба дивитися. Вас прийняло. То треба дивитися. Про збір окремо хочу, щоб ви розповіли на Збройні Сили України, як це триватиме. Просто ходитиме дівчинка, як ви вказали, і кожен з скільки може буде опускати. А вхід загалом то безкоштовний. Так, вхід вільний, і волонтерка нам допоможе. Поставимо скриньку, вона розповість, на що це гроші. Це буде на причеп для автівки. Вона сказала, що це дуже важливо, вона це все розповість. Ми їй дуже довіряємо. Ми шукали довго надійну волонтерку, і я їй довіряю. А хто це, до речі? Це як її зовут? Анастасія? Я не можу сказати. Волонтерка Анастасія. Так. Ну, часто волонтерів насправді я ніхто не знає по прізвищу. Я пам'ятаю, вона декілька фондів представляє, я не запам'ятала, вибачте. Ну, я сподіваюся, цинічно прозвучить, але все ж таки, що це буде якась одеська бригада, що це буде збір для одеської бригади. Саме це концепція фестивалю. Організатор Андрій Заєць наполягає на тому, щоб всі збори йшли у те місце, в якому проводиться фестиваль. Він дуже просив, щоб це пішло одеським військовим. О, то я влучила в яблучко цією фразою. Добре, давайте тоді запрошуйте одеситів. Ще раз нагадуйте дату, час, місце, і що це 3,5 години все ж таки. Хоча зараз, знаєте, блокбастери голівудські, вони теж тривають інколи по 3 години, і ти вже навіть і вже пішов би. У нас буде перерва.
Це важливо, так. Антракт. Так, 11 вересня у 18-й приглашаємо всіх одеситів у кінотеатр «Маски», Ольгівська, 23, подивитися український короткий метр і не тільки український. Буде цікаво. Вхід вільний. Вхід вільний. Це теж важливо. Але донати будуть збиратися в рамках фестивалю «Бруківка», тому якщо ви, я вірю в кожного, що всі донатять. Якщо ви цього дня не задонатите зранку, то ввечері зможете зробити це просто на кінофестивалі. Дякую, що вам, що ви сьогодні завітали до нас. Олена Кутінова і Артур Садовніков, організатори фестивалю «Бруківка» в Одесі, незалежні кінематографісти, були гостями цієї студії. 11 вересня. Запам'ятайте, фестиваль «Бруківка». Обов'язково завітайте. І дякую, що були з нами. Бережіть себе.